哎，Наталія Кульчицька, як ви вже читали. Я маємо Наталія Кульчицька. Я є власниця того двору. І сой ла пропєтарія, ла дуеня де стафінка. Свій бізнес офіційно ми почали у 2000 році, були першими піонерами. Офіціальменте, nuestro negocio hemos empezado en el año 2001. Éramos los primeros en propagar y difundir así llamado turismo verde. Першим був той будинок. La primera casa era aquella. Там я своїх 3 спальні кімнати віддала для гостей. Que tenía 3 habitaciones, 3 dormitorios que entregó a los huéspedes. По проєкту ТАСІ, дякуючи проєкту, нам допомогли, ми зробили 3 санвузла у 2000 році в кожному номері. Ahora, gracias a un proyecto internacional, TASI es un proyecto europeo que nos ayudó materialmente con el dinero, hemos hecho 3 baños contemporáneos. Дальше вже на свої кошти. Цей будинок 4 роки тому і партир де акі я за кредитні кошти. Del dinero que hemos ya empezado a ganar, hemos construido otra casa hecha dentro de 4 años.